Напередодні Дня захисників і захисниць України вихованці ліцею-інтернату номер 23 «Кадетський корпус» імені Володимира Великого зустрілися з екс-аташе з питань оборони при посольствах України у Великій Британії, Румунії та Сполучених Штатах Америки генерал-майором у відставці Володимиром Валеріановичем Гавриловим. Почесним гостя зустріла директор ліцею-інтернату, заслужений працівник освіти України Наталія Михайлівна Головіхіна. Вона влаштувала невеличку екскурсію освітнім закладом, показала навчальну базу, інформаційні стенди, класи, розповіла про історію ліцею, його традиції і сьогодення. Зустріч було організовано ВГО «Всеукраїнська асоціація «Кадетська співдружність», що опікується освітніми закладами, які готують юних громадян до служіння батьківщині з дитинства. Слід сказати, що для кадетів і шляхетних паняночок така зустріч – це велика вдача. Володимир Гаврилов – особистість не просто відома, а й дуже яскрава, з надзвичайно широким колом інтересів, глибокою ерудицією та знаннями у самих різних галузях. Після традиційної презентації ліцею кадети і паняночки почули розповідь гостя про його службу у Збройних силах, про перехід на дипломатичну роботу, яка була для Володимира Гаврилова не просто успішною. Вона стала дуже корисною, перш за все, для держави, її обороноздатності, її авторитету на міжнародному рівні. Володимир Валеріанович почав бесіду з розповіді про свою благодійну громадську діяльність, яка почалася зі знайомства з героєм України генерал-майором Ігорем Гордійчуком. Я з ним познайомився під час його лікування в американському військовому шпиталі в 15-му році, коли його привезли туди повністю перебитого. Він захищав Савур могилу, втратив багато, фактично, частину свого життя там. І американські медики, вони спочатку повернули його до якогось життя, а потім був процес реабілітації, і він зараз начальник ліцею Богуна, генерал-майор. Позавчора, в неділю, ми з ним разом відкривали забіг, перший військовий забіг Military Run UA, який стартував біля Маріїнського палацу, в якому взяли участь біля тисячі людей, більшість з них військові, ветерани, члени сімей. І це перший такий забіг, який в майбутньому може стати аналогом марафону морської піхоти США в Вашингтоні, де я працював, в якому щорічно беруть участь біля 30 тисяч людей, із них теж більшість військові, колишні військові, ветерани, члени сімей. Деякі біжуть за своїх загиблих побратимів та родичів. Традиції дуже важливі, традиції дуже потрібні. І те, що я побачив сьогодні в цьому ліцеї, для мене такий дуже позитивний емоційний плюс, тому що ми зараз знаходимося в критичній точці, коли нам треба будувати сучасні Збройні Сили України. Не ті Збройні Сили, які ми успадкували від Радянського Союзу, які поступово у нас зменшувалися, деградували, тому що не було війни, не було загроз, не було, можливо, якоїсь політичної відповідальності. І коли прийшов 14-й рік, треба було захищати нашу територію, то військо на той період не було готове. Я це добре знаю, тому що я працював в той момент в військовій розвідці. І ми аналізували цю інформацію, яка надходила з усіх боків, і ми знали, що відбувається, і ми знали, яка загроза перед нами, але ми знали також, які проблеми має наше військо. І фактично ми отримали перший реальний бойовий досвід під час цих подій 14-15 років. І війна в гібридному варіанті, або в такому низької інтенсивності, вона продовжується. І ви бачите це з новин, ви бачите новини про поранених, про військових загиблих. І це говорить про те, що Україна повинна бути дуже сильна військово. Але сильна не кількістю, а якістю. Якістю солдат і офіцерів з високою мотивацією, які оснащені, підготовлені, соціально захищені. І тоді нам ніхто в цьому світі не буде страшним. І тому ми маємо зараз все робити для того,
щоб вже з малечі, як у вас віці хлопці та дівчата, звикали до того, що ми повинні відповідати за безпеку цієї країни, в тому чи іншому випадку. Хтось з вас стане військовим, не всі. Не всі. Щоб ви знали, природа дає якості воїна тільки 20% людей. Решта, вони в цьому можуть прийти, але їм стане нецікаво, вони потім підуть. Але ці 20%, ті, яким природа надала цю здібність, які від цього отримують адреналін, зацікавленість, і які є самими ефективними під час війни. Під час війни тільки десь 20% взагалі стріляв. Будь-які армії, щоб ви знали. Тому я сподіваюся, що оці 20%, які природа дала, в цьому ліцеї представлені 40-60%. Тобто ті з вас, які потім підуть до війська, і стануть його основою. І будуть просувати далі оцю ідею, що ми повинні бути самодостатніми, сильними і нічого не боятися. Я пройшов свій шлях, я вже відійшов відставку у 18-му році. Я потрапив до Збройних сил теж давно-давно, ще в радянські часи, і починав протиповітряні оборони. На кордоні з Туреччиною, в горах, у нас стояла зенітна ракетна бригада. І там я починав як лейтенант, і в різних посадах прослужив в Вірменії, в різних гарнізонах 7 років. Ми з дружиною постійно переїжджали, ми постійно, діти у нас ходили до різних дитячих садків, у нас постійно щось не вистачало, але була служба. Служба – основа, яка тягнула твою долю, твоє життя і фактично визначала твоє майбутнє. Потім я закінчив академію в Києві протиповітряної оборони, почав викладати, залишився викладати в цій академії, потім розвалився Радянський Союз в 91-му році. І одного разу до мене в аудиторію, де я проводив лекцію для наших військових того часу, хтось постукав і сказав, до вас прийшли, хочу з вами переговорити. І тоді вперше я зіткнувся з військовою розвідкою. Україна почала будувати тоді свою дипломатичну присутність за кордоном. Почали відкриватися посольства, поїхали посли. Україну вперше побачили в таких країнах, як Канада, як посольство Польща, Сполучені Штати. А в комплекті посольства завжди є військовий представник. Представник від Міністерства оборони України, основне завдання якого – встановлювати, розвивати контакти з тією країною, куди він приїхав, з тим, щоб мати взаємну користь, взаємну підготовку. І тоді, в 92-му році, до мене прийшли з пропозицією приєднатися до першої групи аташе України, які мали після цього пройти відповідну підготовку і поїхати в невідомо ще які країни. Я дав тоді згоду і проходив підготовку при Національному університеті Шевченка на Інститут міжнародних відносин і також інші спеціальні курси. І в 94-му році від'їхав в складі невеликої групи в Вашингтон. Це було моє перше відрядження до Америки, де ми займалися більше програмою ядерного роззброєння України. В той період Україна вирішила позбутися ядерної зброї. Американці надали на це ресурси, надали технічну допомогу. І одна із моїх функцій тоді було реалізовувати цю програму з тим, щоб Україна не мала такого озброєння, тому що воно дуже небезпечне, у нас не було можливості його отримувати. Це була перша поїздка до іноземної країни, де я ніколи не знав, як вони там живуть, чим розвиваються, і це був перший досвід. Після цього була робота по лінії, після повернення наші військові. Я був в контингенті в миротворчому в Югославії разом з нашим батальйоном. Коли там завершилася війна і вводилися миротворчі сили ООН, значить, ми там теж були присутні. Я стояв на кордоні Хорватії і Сербії, якраз там в тих місцях, де пройшла війна, і бачив ті руїни, ті сели, закинуті населені пункти, які потім я побачив через багато років у нас. На своїй території вже в 2014-2015 роках, коли брав участь в АТО.
І то був досвід якраз миротворчих операцій кінця 90-х років. Потім була Великобританія, я був аташе з питань оборони Великобританії, в період, коли ми заводили нашу бригаду в Ірак. І в Лондоні тоді знаходився штаб міжнародного коаліційного командування. І ми тоді планували якраз через Лондон заведення наших військових в Ірак, які взяли під контроль кордон з Іраном, з тим, щоб перекрити постачання зброї. І перші люди йшли туди. І ми допомагали з позиції Лондону, як це правильно робити. Потім знову була робота у різних регіонах Близького Сходу. Потім я працював пару років в Румунії, налагоджували наші відносини, які були складні на той період, тому що йшли постійні звинувачення в територіальних претензіях, були напруга певна. Ось, і ми якраз врегульовували це питання, щоб можна було країнам жити дружньо, правильно і по-сучасно. А потім була війна, 14-й рік. На той час я вже керував аналітичним підрозділом воєнної розвідки, я вже про це сказав. Потім я під час війни був призначений на воєнно-дипломатичну академію начальником. І ми почали реформувати нашу систему підготовки наших військових розвідників від вимоги війни. Тому що одне – готувати людей для мирного життя, а інше – коли кожен день треба по-іншому вирішувати питання. І в 15-му році знову до мене постукали двері і запитали, а чи готовий знову поїхати в Вашингтон, тому що один із колишніх співробітників Пентагону, з яким ми працювали багато років тому про ядерне озброєння, він став в 2014 році міністром оборони США. Ну, для мене було це таке величезне питання, тому що з одного боку повністю був в'язаний в події у нас в Україні, і душа була тут, з нашими людьми, з нашими проблемами, з нашими викликами і повним розумінням, що треба робити. А з іншого боку, Америка – наш єдиний стратегічний партнер на той період, який готовий був чимось допомогти, але ще не зрозуміло, яким щось робити. І тому, коли прилетів в Вашингтон в жовтні 2015 року, спочатку я відвідав наш госпіталь, американський військовий госпіталь, де була перша група наших поранених, важко поранених, які втратили кінцівки, які отримали черепно-мозкові травми важкі. І я з цими хлопцями вперше тоді спілкувався, а потім багато з них стали членами наших, учасниками наших проєктів реабілітації. Вони бігли марафони морської піхоти. А через день, наступний день, я вже був в офісі міністра оборони Ештона Картера в Пентагоні. Я зайшов, ми знали один одного багато років. І я підійшов до нього, він на зустріч, ми посміхаємося, вітаємо. Я йому говорю, Ештон, пам'ятаєш, коли в 95-му році ми з тобою в цих пабах і в барах Джорджтауна сиділи і обговорювали питання ядерного роззброєння України. Так от, я зараз тут через те, щоб отримати звичайне роззброєння для України. Він засміявся, сказав, ну це іронія судьби, це так, воно так долі, так буває. Так. Але справи у нас пішли дуже швидко. І фактично вдалося тоді в 15-16 роках налагодити основні елементи постачання тої зброї, які ми отримали, як джавеліни, станції розвідки. У нас більше людей поїхало на підготовку до Америки. У нас дуже багато пішло інформаційний обмін, і це дуже сильно вплинуло на розвиток Збройних сил і на їх можливості. Для чого я все це говорю? Чому до мене постукалися в 92-му році? Тоді, коли відбирали перших аташе, були вимоги певні. Була сформована така інструкція, що це мають бути люди, які народилися в Україні, які володіють українською мовою. Це зараз ми можемо так легко говорити. В 92-му році
Більшість військових вони не володіли українською мовою, навіть якщо вони народилися в Україні. Вони мали бути не старше 35 років. Вони повинні бути одруженими. І стояв пункт додатковий, крім вищої військової освіти, вони повинні володіти якоюсь іноземною мовою. Перелік іноземних мов був дуже короткий, тому що ті країни, коли планувалося направити цих людей, передбачали англійську, іспанську, німецьку і країни так звані колишнього Варшавського договору. Тобто це сусіди України, Польща, Словакія, Болгарія і так далі. І до мене постукалися тільки через те, що я мав сертифікат референта-перекладача англійської мови після закінчення навчального свого заходу. І не тому, що нам всіх так вчили мови, а тому, що один раз до тої інституції, де я навчався, прийшли і сказали, тут ми набираємо невеликий курс посиленої англійської мови, але там тільки буде невелика кількість людей, і все це за рахунок вільного часу. Тобто це не за рахунок програми, а це ви маєте після того, як ви слухали лекції, десь там пройшли семінари, ще доготуєте щось, домашню роботу, але у вас в цей час вам треба бути на 2 години випасти в англійську мову, вас там вчать, 2 роки цей курс відбувався, і після цього вас випускають, тому що ця група готувалась по одну програму стажування за кордоном, там якась була двостороння програма з Данією, тобто взагалі. Я ніколи в Данію не попав, але я вивчив мову. Перший раз я побачив іноземця на виставці, це був японець, якого я щось запитав, дуже хвилюючись англійською мовою, він мені радісно відповів приблизно такою ж мовою, і в нас відбувся перший психологічний контакт. Але всі роки, поки я був в армії, після цього, в горах, де інколи телебачення не було, газет англійських взагалі не було, я намагався якось не втратити залишки тої мови, якою у мене були книжки, інколи я слухав турецьке телебачення, тому що вони транслювали американський серіал «Даллас», який йшов з субтитрами, а він йшов англійською мовою, і можна було щось почути. І оце знання мови, оце бажання свого часу, коли ти молодий, вивчити цю мову, воно потім повністю поміняло кар'єру по військовій лінії. І є не один приклад, таких багато прикладів. Я про те, що доля ваша закладається зараз, коли ви пішли тільки вчитися в школу, в ліцей. Те, що ви зараз зробите, воно потім вам зробить можливість зробити наступний стрибок років через 5-10, а після цього – так. І якщо ви нічого не робите, то доля просто вас викручує так, як вийде. Інколи це пощастить, інколи це вдача, інколи просто якісь зв'язки. Але якщо ви хочете бути самодостатніми, сильними і виживати в будь-яких умовах, ви повинні володіти знаннями, а в сучасних умовах володіти мовою. Англійська мова – це мова міжнародна. Тобто будь-де ви попадете в світі, будь-яку країну, обов'язково знайдеться той з місцевих, хто хоч якось говорить англійською мовою. Тому якщо у вас є в ліцеї, я сподіваюся, тут є англійська мова, я вас закликаю, робіть ще зараз, поки у вас мозок спроможний цей взяти, потім буде важкіше. У нас зараз проблеми в Збройних силах, у нас багато офіцерів не володіють англійською мовою, але воно нам дуже зараз потрібно. Чому? Ми маємо дуже багато спільних заходів, навчання. До нас приїжджають кожен рік іноземці на спільні навчання. І не тільки англомовні, приїжджають литовці, поляки, приїжджають інші країни. Але вони говорять англійською мовою, ці військовики приїжджають. Більшість з них. Можливо, не так впевнено, але спроможні спілкуватися. У нас хлопці навчаються за кордоном зараз. В різних військових закладах країн НАТО і американських. І коли робиться відбір до цих закладів, завжди зіткаємося з проблемою володіння мовою. І на перших порах, в 90-х роках, коли американці запропонували нам, крім того, щоб вчитися в їхніх навчальних закладах, ще 6 місяців мовної підготовки перед тим, як почати вчитися.
І ми тоді витрачалося ці ж місяці, люди від'їжджали фактично з мінімальним рівнем мови, вони попадали в мовні школи, там військові, проходили 6 місяців, вони виходили з якоюсь мовою, з якою вони могли вже навчатися разом з іншими військовими цих заходів. Я би дуже хотів, щоб у нас цієї проблеми в Україні не було, щоб ми були прикладом для інших країн. Щоб у нас вже військові інститути і академії йшли, і молодь, яка вже володіє мовою. Тим більше, що ви зараз всі в інтернетах, ви в соцмережах, ви бачите цю мову з різних сторін, навіть не відчуваючи, що ви її використовуєте. Тому що у вас термінологія вже є. Тому вчитися, не чекайте, що хтось вас навчить. Шукайте себе самі, і природа виводить вас на те, до чого ви здібні. Частина здібна до військової справи, частина здібна до якоїсь інженерної справи, і нічого страшного. Але те, що ви зараз тут проходите військову частину як хлопці, а дівчата як паняночки там, або майбутні леді, як я сказав, ваші молоді, свою школу, це дуже важливо просто для формування у вас як особистості. Я б дуже позитивно вражений, що тут для дівчат програми є окремо. Це дуже важливо, тому що моя дружина, коли ми вперше попали за кордон дипломатами, військовими дипломатами, вона не проходила якогось ліцею, вона не мала якогось інституту благородних дівчат, вона була звичайною жінкою, дружиною військового, з дітьми, з проблемами домашніми, з мінімальною мовою. І вона вчилася в полі, що називається. Перше прийняття, на яке ми попали до американських військових, воно було невелике. Вона туди потрапила. Я почав спочатку, я зайнявся там просто спілкуванням з військовими, а їй сказала, ти спілкуйся з жінками, тут є дружини інших країн. І вона, хоча підготувалася, платя допомогли там все, зачіску, все, бо вона зовнішньо виглядала як треба, але елемент комунікації, яким вона ніколи не користувалася, був ще відсутній, і вона була змушена вчитися це вживу. Але через півгодини я вже помітив, що вона стоїть з якоюсь жіночкою збоку. І про щось вони не говорять, а просто жестами обговорюють. Я потім їх запитав, що це було. А це дружина військово-морського аташе з Таїланду, яка володіє тільки французькою мовою на землі. Коли ми стояли один з одним, ми спочатку мовчали, потім дивимося, що щось треба робити. Я її запитала, чи говорить вона англійською. Вона говорить ні. Потім вона мене запитала, чи говорю я французькою. Я сказав ні. Потім ми почали щось на пальцях один одному показувати. В результаті цей діалог переріс в такий сурдопереклад, який фактично якось їх чомусь навчив. Коли вона завершила через 2.5 роки, ми завершили там службу, вона вже спілкувалася з такими дівчатами і жінками, як вона. Це не була чиста мова, це не була fluent, як говорять, fluent English. Але вона могла говорити тему сімейну, побутову, якісь загальні теми. Це дуже важливо. Це дуже важливо. Тому дівчата, воно для вас теж буде. Обов'язково. Воно розширить вас світово. Ви побачите більше інформації. Я сьогодні приніс, подарував книги в ліцеї. Зараз побачите. Це книги нашого ветерана про війну. Во.ру. Про події 14-15 років документально. Вона була видана спочатку українською мовою, представлена в цьому році. А потім ми подивилися з хлопцями, говоримо, чудовий варіант для іноземців, які не знають про нашу війну. І зробили переклад на англійську мову. І тиждень тому, ну 2 тижні тому, ми провели презентацію цієї книги в Америці. Я забрав цього письменника, повіз його в штат Нью-Йорк, такі міста як Рочестер, Вебстер, Баффало. Потім ми поїхали в Філадельфію, штат Пенсильванія, виступали перед місцевими людьми там і показували цю книгу. Він виступав. Ветеран. Ветеран, який брав участь у війні. У нього була англійська мова.
І чудово пройшла презентація. Вона завершилася в Вашингтоні, в Army Navy Club. Це такий клуб для військових напроти Білого дому. І я просто хочу, щоб всі книги були тут у вас. Ви будете бачити українську версію, ви будете бачити англійську версію. Можете потім прийняти. Слухачі поцікавилися історією про те, як Володимир Валеріанович свого часу з нуля вивчив румунську мову за 6 місяців. Коли в 10-му році у нас були дуже складні ситуації з румунами, і так відбулося там, вони багато наших хлопців звідти повиганяли, і до мене теж тоді запропонували поїхати в Румунію, а теж є з питання оборони, тому що все керівництво воєнної розвідки Румунії на той час, нове, молоде відносно, вони до цього працювали в Лондоні в апараті військового аташе румунського. Я їх всіх знав, ми спілкувалися, їх просто знав. І вони по поверненню стали керівниками спецслужб там. І я тоді сказав, я поїду в країну, де я ніколи не був, тільки за умови, якщо я буду володіти мовою цієї країни. Інакше я там буду безкорисно. Мене будуть сприймати формально, але по-людськи я зможу принести користь. Мені запитали тоді, а скільки часу треба? Ну, мені треба 6 місяців, мені потрібен викладач один, і мені більше ніяких завдань, я займаюся тільки мовою, якщо можна. Ну, там рішення прийняли позитивно, сказали, окей, є викладач з дипломатичної академії МЗС, чудова жінка, не будемо торгувати по великих сильних справах, але через 6 місяців готовність пересікнути кордон з Румунією. І 6 місяців з нуля, фактично ніколи не стикаючись з цією школою, з цією мовою. Але завдяки вчителю вона дуже професійна. І час, який був в наявності, я підняв цю мову до того рівня, до якого зміг. Коли я пересікав кордон з Румунією на потягу, то я міг читати надписи на вокзалах, там що є. Я міг розуміти новини по телебаченню, які диктор розказує. Але коли я пішов на місцевий ринок в Бухаресті купити собі там щось, я нічого не зрозумів, про що мені ці бабулі та там тітки запитували. До цього я прийшов тільки через рік, коли вже побув в мовному середовищі. Але у мене був там один принцип завжди. Якщо я звертаюсь на офіційному рівні, на будь-якому прийнятті або збору до аудиторії румунської, я все маю робити румунською мовою. І коли було перше прийняття з Дня Збройних Сил України в цьому ж році, коли я приїхав, і воно проходило в будинку офіцерів Румунії в Бухаресті, і прийняття має відкривати аташе з питань оборони. Більшість аташе іноземних, коли проводили свої прийняття, вони зверталися до аудиторії англійською мовою. Я принципово вивчив всю свою промову румунською мовою. Причому я зубрив по ночах, щоб просто вона не відрізнялася сильно граматично від того, що є. І це справило дуже позитивне враження, тому що такі народи невеликі, відносно невеликі, які поряд з нами сусіди, словаки, болгари, румуни, вони дуже-дуже уважливі до своєї мови. Я цей досвід отримав в Вірменії, де вірмени дуже поважають іноземців, які намагаються говорити їхньою мовою. І до цих людей інше ставлення. Вони бачать респект, повагу до їх культури. І тому, якщо ти вже взявся за цю справу, то ти маєш до кінця тримати цю. І я пам'ятаю другий епізод казахського аташе з питань оборони в Лондоні, коли в Казахстані поміняли всю еліту, пішов новий прем'єр, а в них принцип такий, якщо міняється прем'єр-міністр, то весь клан з ним пов'язаний теж міняється, в тому числі посольство, за кордоном, така азіатська у них традиція. І у них в Лондон був направлений генерал, який чудова людина, як генерал, казах, зв'язківець, але нуль в англійському мові взагалі. І коли ми з ним познайомилися під час його представлення в його посольстві, він приїхав разом з помічником двох. Помічник володів, майор володів мовою якось. Я запитав спочатку помічника, а де ваш аташе вивчав англійську мову?
А він відповів, а він не вивчав. Йому сказали, щоб він вивчив мову на місці. Оця людина фактично ізольована від активності, яка бурлить, бурхлива така в Лондоні. Це поважний генерал. Я йому віддав повагу, я йому сказав, все, що вас може врятувати, це просто визубрити хоча б якийсь текст і використовувати його для початкового спілкування. І дивлюсь, якось в парку він іде і щось читає. Я його доганяю, говорю, що це таке? Це збірник анекдотів англійською мовою, куплений десь там на місцевому розкладі. От. І він кожен тиждень вивчав, намагався один маленький анекдот англійською мовою, щоб потім під час прийняття або іншого заходу, будучи поряд з іншими військовими інших країн, хоч щось сказати, розказати. І коли він... коли він це робив перший раз, для нього це було важко, бо він навіть не розумів, що він розказує, але він визубив. І коли він в колі іноземних аташе розказував цей анекдот, ну всі як дипломати уважно слухали, наприкінці він починав як перший сміятися. Тому що ніхто нічого не розумів, але всі починали також сміятися, бо дати поваги йому. І він так 2 роки методом вивчення цих анекдотів якось просувався. Через 2 роки прийшла пора йому повертатися, він організував такий фуршет в одному місці, а наприкінці вийшов на сцену і сказав, а зараз я вам розкажу анекдот. Ну, і ніхто навіть не слухав той анекдот, почали аплодувати, сміятися і віддати йому належне, що людина намагалася, старалася. Ясно, що він не досягнув там того, що треба, але і такий епізод був в житті. Можливо, якісь особливі ваші секрети, ваші поради вивчення іноземних мов? Може, ну, якийсь лайфхак такий, от, який ви знаєте особисто для себе, можливо, хлопці та дівчата щось візьмуть. Коли я перший раз вчив мову англійську, викладач, вона використала методику, ну це польська тоді методика була, коли за основу береться діалог, який ти слухаєш, тоді не було ще магнітофонів, стінки такі були, вінілові. І діалог 2-3 людей англійською мовою, спрощена мова. І завдання було, вона включала цей діалог. Ніхто нічого не розумів, про що там мова йде. Потім вона роздавала текст і сказала, все у вас буде ввечері час, ви його просто визубрюєте, цей текст. І ввечері, замість того, що мої друзі ходили там десь по своїх справах спортом, пивом, я ходив по коридорах, зубрив ці діалоги. А потім приходив на заняття, вона другий раз включала для всіх нас. Вже щось розуміли між звуком і текстом, але вже на третій раз, вона вже нас примушувала грати ролі отих людей в діалозі. Щоб кожен обирав цю роль, але він вже знав повністю текст, як актор. Ви знаєте, як актори вчать ролі свої, вони зубрять їх просто, вони їх вивчають by heart, як його. І вони потім не повертаються сюди. Тому оцей метод, коли ти береш пісню, англійську пісню, улюбленого співака, бачиш текст, вивчаєш цей текст, як можеш з точки зору розуміння, про що там, переклад Google робиш повністю, потім включаєш цю музику, ти слухаєш цю людину, у тебе цей текст, а потім ти коли ще повністю проспіваєш цю пісню, але вже своїми словами проговориш, вона дасть тобі набагато більший ефект, ніж там і так далі. Коли я вивчав румунську мову, то я вивчив для початку, ну, після граматичного цього блоку, вірш відомого румунського поета Емінеску. Я вивчив просто від букви до букви і проговорював постійно її, коли в метро їздив і так далі. Коли я приїхав в Румунію, і ще не розумів оцих бабуляк на ринку, але пішов на перший захід з військовими, з румунськими, вони запитали, як з мовою, я їм розказав цей вірш, вони говорять, ти досконально володієш румунською мовою, ні, це цей вірш, але він дає можливість відчути
музику, мелодію мови, відчути взагалі все розуміння, тому що мова – це мелодія. І ви маєте знати, що хист до вивчення мови в першу чергу мають люди, які мають музикальні слухи. Але все одно, це не означає, що будь-хто без музикального слуху не вивчить мову. У мене середні музикальні слухи. Середні. Тому мені треба буде, було більше зусиль для вивчення мови. Поряд зі мною сиділи хлопці, які отак от зачепляли цю мову. Легко. І то, що мені треба було 2-3 години підготовки, для них це 15 хвилин. Тому що природа їм це дала. Але природа не компенсує важкої праці. І важкої праці вона дає те ж саме, що для талановитих людей природа дала людям. Ще таке питання. Ось, ну, ми мотивували от, наших дітей вивчати мови. Ви як аналітик, от, як розвідник, як дипломат, як вам допомогла математика, фізика, ваша перша освіта – це офіцер протиповітряної оборони, от, щоб діти не думали, що треба тільки мови вчити? Мова – це інструмент. Мова – це не знання, мова – це інструмент. Інструмент, за допомогою якого ви відкриваєте інші двері. А за тими дверима інформація пішла. Просто ця інформація для вас недоступна, поки ви мови не знаєте. Я за професією більше математик, фізик, інженер. Тому я був і в протиповітряній обороні. А там ті науки вчать системно підходити до проблем. Системно. Тобто бачити проблему в більш широкому сенсі. І воно дуже сильно допомогло потім. Особливо на етапі, коли я в академії навчався. І воно мені дуже сильно допомагає зараз. Тому що я працюю там по інших других напрямках. І паралельно я є директором благодійного фонду «Ветеранська десятка», який займається питанням реабілітації наших поранених через спорт. Це така величезне пласт. Зараз ми повернулися з Америки, привезли команду наших ветеранів, які разом з американськими ветеранами йшли по горах. Апалачі 40 кілометрів. От, а в цю неділю бігли всю десятку, першу військовий забіг. Який предмет, будь-яка наука в вашому віці, вона важлива. Навіть якщо ви відчуваєте, що воно не вмиє, воно не бере за душу. Але ці знання можуть потім несподівано вистрибнути через багато років в ситуаціях, де ви просто не очікували, що оцей елемент по біології мене навчали, чи там по релігії, він виявився важливим. І по-друге, коли ви будете спілкуватися в майбутньому з людьми з інших країн, рівня теж відповідного рівня, широта ваших знань, ваш світогляд, він буде тільки додавати інтерес до вас. Тому що ви будете спроможні говорити на багато тем, на які інші люди, можливо, там ще не готові. А це може бути елементи математики, фізики, біології, історії. І беріть ширше. І тоді на вузькому напрямку ви будете професійні, сильні, потужні і впевнені. Саме головне, впевнені. Тобто так. До речі, Володимир Гуліянович, він поскромнішав, він не сказав, що усі ці марафони він і особисто теж долає, так? От якщо, да, і не дивлячись, ну, скажімо, на вже такий поважний вік, от, він підтримує себе у спортивній формі, чого і вам радить. І це легше. І легше вчитися, легше жити, легше робити кар'єру, якщо ти фізично відчуваєш себе у тонусі. Якщо ну, просто спорт мене врятував. Тому що я вже сповідувався, як розказував іншим, фактично не могло мене тут бути. Була така ситуація. Але спорт мене витягував просто після цього. Життя. Чому я і займаюся зараз реабілітацією поранених через спорт? Тому що оці зусилля, ця ломка самого себе, вона людину витягує з депресії тільки так. Я перший марафон пробіг, коли мені вже було за 40. Марафон, це було в Лондоні. Бо я сам займався чисто так от для себе, фізичною підготовкою, як військовий. А в Лондоні я побачив історію одної дівчини, поняночки. Чудова дівчина, яка отримала операцію, у неї була важка операція, після якої доктори їй сказали, ну, майже інвалід, тобі обмеження, сюди не можна, туди не можна. А чоловік її, морський піхотинець британський, сказав, та ти нормально, ти нормально, ти забудь усе, що тобі говорять. І докажи їм, що ти не інвалід. Спробуй пробігти марафон в Лондоні.
Вони, та я не бігала взагалі, тобто я ж, ти зможеш, ти сильно потрібна. Вони їй дали програму, вони їй дали підтримку родичі. Вона тренувалася, там треба 4,5 місяці тренуватися. Будь-яка людина може пробігти марафон, але вона 4,5 місяці має свого життя виключити, присвятити тільки підготовці. І вона пробігла. Повільно, складно, майже доповзла. Вона пробігла. І говорила, я на останніх 10-15 кілометрах пам'ятаю, що хтось через оцю мряку мені кричав, давай, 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 давай. Коли я почув від неї цю історію, то я думаю, оця тендітна дівчинка, вона змогла. А ти військовий, який тут ходить туди-сюди, там віскі п'є з цими іноземцями, спроможний 42 кілометри. Мене так це зачепило, що я вирішив, я спробую. Я прийшов до британського військового марафонського клубу, попросив у них допомоги методично, як до цього підійти. Вони сказали, марафон в Лондоні, ти не можеш туди попасти. Ти можеш попасти тільки через благодійні організації, які там місця мають. Ти повинен, от ми тобі даємо благодійну організацію, нашу військову, яка допомагає якимось там проблемам. Якщо ти для них назбираєш 1500 фунтів, вони тобі дають місце, номер і вперед. Я прийшов до цієї благодійної організації, говорю, да, сер, 1500 фунтів ви збираєте, а я як збираю? Ну як, звертайтесь до людей на підтримку нашої ідеї, що це важливо. Я як військовий іноземної країни, на території другої країни, не можу ходити там когось. Я все, що придумав, вийшов на зборах нашої асоціації іноземних аташе, в якомусь британському пабі, якісь там пиво пили, обговорювали питання. Хлопці, у мене така дурна ідея, я хочу пробігти 42 кілометри. Але мені для місця треба зібрати 1500 фунтів. В залі утворилася тиша, тому що народ сидів абсолютно неспортивного вигляду. І на наступний день я отримав конверт від чомусь опять той же тайландського військово-морського аташе, в якому був чек на 50 фунтів і такий лист. Сер, ну, я як морський офіцер ніколи бігати не буду, але я дуже вражений вашою ідеєю, тому я хочу вас підтримати. За тиждень ця сума була у вигляді чеків на ім'я цієї благодійної організації, на підтримку моєї участі, накидана цими іноземними аташе. Я отримав номер, я вже не міг відступати, я 4,5 місяці готувався по вечорах, по ночах, після роботи, бігаючи по місцевих парках, але коли я вийшов на дистанцію, я був впевнений, я якось там пробився до кінця, і після цього у мене пішла ціла серія наступних забігів, і я до цього якось притягнувся, тому що я побачив фестиваль 30 тисяч людей в Лондоні також, де все місто перекрито, всі паби уздовж траси відкриті, виставляють безкоштовно пиво, воду для тих, хто біжуть. А замикаюся це діло через 8 годин взвод сухопутних військ Великобританії коробкою пішки. Вони за 8 годин проходять ці 42 кілометри. Закривається цей захід. От, після цього воно сильно мене зачепило просто емоційно. І хлопців я витягнув на марафон морської піхоти в 16-му році наших поранених. І вони на протезах пробігли 10 кілометрів, і після цього більшість з них, ну майже всі з них, стали активними в своєму житті, вони вийшли з зони депресії. Один із них – уповноважений президент України з питань реабілітації, Вадим Свириденко, який втратив всі кінцівки під Дібальцем. Другий – Вадим Мазниченко, зараз самий буйний активіст Черкаса по всіх напрямках. Один хлопець з Миколаєва, очолює клуб греблі для ветеранів. Ну і один хлопець, на жаль, він просто у нього онкологія пізніше зачепила. Він після цього ще повернувся в АТО і був снайпером. Ну, потім, правда, зачепила онкологію. Все. Тобто життя продовжується незалежно від того, що з тобою сталося. І фонд наш називається «Ветеранська десятка». Десятка – це 10 кілометрів, які може подолати кожен навіть на протезах. Коли я виступав в неділю цю якраз перед цим забігом, перед учасником, я про це і сказав, що тут у наших рядах зараз є хлопці складні, важкі, але кожен з них спроможний це зробити. Це доказано,
І ніколи не підходьте до мене з проханнями щось влаштувати в вашому житті, якщо у вас є руки, ноги, ви можете бачити, і ви відрізняєте там ліву від правої сторони. І своїм прикладом ви повинні показувати іншим, що життя йде, довг потрібно виконувати, і ворог боїться саме такі суспільства, де ніхто не здається, один одного підтримують, всі разом, і проблем не буде. Дорогі друзі, можливо, у когось є питання до такої цікавої людини. Не стісняйтесь, будь ласка, ставте питання своє. Перед минулим. Дуже задати вам запитання. Дивіться, я чув про те, що ви отримали орден Легіону Пославної Сполучених Штатів Америки. Будь ласка, зможете розповісти про нього трохи? Я отримав орден Почесного Легіону. Легіону Пошани називається. За роботу, яка була здійснена, там така до нього пояснювальна записка, за роботу, яка була здійснена під час перебування на посаді аташе з питань оборони України в Вашингтоні, яка сприяла зміцненню регіональної безпеки в нашому регіоні в інтересах обох країн. Це приблизно так було написано. От. Я його вже отримав після повернення, от я не знав про це. Я повернувся в Київ у 18-му році і в 19-му році знову постукали в двері, але це вже були американці, вони запросили посольство, і там був посол, там була церемонія, там, ну це багато чого. Але я ніколи не, між нами говорю, що для військових медалі і ординації важливо, тому що це decorations, вони підтверджують те, що ти щось робиш важливе. У мене особисто ставлення до цього дуже спокійно, тому що я старався завжди робити самооцінку того, що я роблю. Тому що всі ці там нагороди, воно ну, важливо, цікаво, але все ж таки ти повинен сам собі бути впевненим, що те, що ти робиш, воно правильно, і дотримуватися старого принципу – роби як треба і будь-що буде. Його не просто дотримуватися. Але це старовинний офіцерський такий принцип. Він не завжди може привести тебе напряму до мети, тому що не всі полюбляють те, що ти робиш. Хоча воно і правильно. Але воно рано чи пізно приведе тебе далі, ніж ти будеш робити те, що, скажімо, тебе не ситуація, а, скажімо, інші почуття. Там, я не хочу говорити там, про корупційні речі, там інше. Тобто бути чесним самим перед собою. От і другий орден з Америки мені теж там це від губернатора штату Каліфорнії. Він називається Орден Каліфорнії. От такої величини, як ото піратам давали раніше. Золотого такого кольору, ну він не золотий. Теж за розбудову відносин між Національною гвардією Каліфорнії і Збройними силами України. Тому що в Сполучених Штатах кожен штат, їх 51 там штат, відповідає за співробітництво, партнерство заради миру, така програма є, з якоюсь країною. Україні пощастило, у нас партнер штат Каліфорнія, у якого ВВП, валовий національний продукт, більше, ніж Росія в півтора рази. Тобто можете собі уявити про той штат, який готовий і надає нам допомогу. От, і ми там багато з ними працювали, з тим, щоб воно все було. Дівчата, можливо, ви чули, що дружина дипломата – це теж дипломат, іноді ще важливіше, ніж сам аташе чи посол, так? Можливо, у вас якесь питання з дипломатичної кар'єри, Володимир Валеріанович? Міловіше. Шумський, мене цікавить. У нас в ліцеї нещодавно відкрилася школа молодого дипломата. Можете сказати, на яку основу дипломатичного протоколу чи дипломатичного етикету треба звернути увагу? Дипломат це не професія. По-перше, це та її професія. Дипломат це культура спілкування з іншими людьми. В першу чергу.
це спроможність встановити контакт і підтримувати цей контакт з будь-якою людиною. Тому що основна задача будь-якого дипломата – поїхати в іноземну країну, представити, розказувати щось про себе, про свою країну, але зрозуміти культуру, традиції, менталітет тієї країни, щоб правильно орієнтувати своє керівництво, як з цією країною треба поводитися. І під час цієї роботи, дипломатичної роботи, ти зіткаєшся з різними людьми, яких ти не можеш обирати. Я ой, бо це мені подобається, я буду з ним спілкуватися. А це мені не подобається, я його знати не хочу. Ні. Якраз функція дипломата – спілкуватися з усіма. Навіть з тима, хто тобі не цікавий, або ти його ненавидиш. Але ти повинен знайти набор інструментів, набор якихось методик, як увійти з ним в контакт, як з ним спілкуватися. І саме головне, я зі своїм хлопцем завжди говорю в академії, знайти в будь-якій людині отой маленький позитив, який завжди є, як мінімум. Оту білу сторону. У когось білої сторони там 70%, чорної 30%. У кожного з вас є чорна і біла сторона. Не тому, що ви такі погані. Природа так робить, баланс. Там ще й суперечки йдуть, що вважати білим, що чорним. Але в кожній людині, навіть в криміналі в останньому, який там вбив, зарізав і ще щось зробив, обов'язково всередині, десь в глибині є і біла частина, яку треба знайти, і з нею цією частиною спілкуватися. І тоді ти зможеш мати психологічний контакт з цією людиною. І це вже мистецтво дипломатії, ну, разом з усіма знаннями, які тобі для цього даються, і знання історії, і знання мови і так далі. Але в основі лежить оця елемент психології, поваги до іншої людини, спроба розібратися в іншій людині і знайти в ньому те, що, в принципі, допоможе тобі тримати з ним контакт. А коли ти тримаєш контакт, ти отримуєш інформацію. Коли ти отримуєш інформацію, ти отримуєш розуміння. І у британців, у них нема слова розвідка в тому розумінні, як у нас. У них є слово intelligence, і слово інтелект, і слово розуміти. Розуміти процес. Не зібрати якусь інформацію про щось, принести, а пояснити, про що мова, в чому сенс цього. Оце диво. Тому, коли говоримо про дипломатію, треба в першу чергу говорити про оцей психологічний момент, а потім всі атрибути з цим пов'язані. А атрибути – це етикет, протокол, там, одяг. Це ми можемо проводити багато занять на цю тему. Я готовий підходити, пояснювати. І це мова і так далі, і так далі. Але в основі справжнього дипломата – це готовність, спроможність, зацікавленість встановити і підтримувати контакт з будь-якою людиною, з будь-яким рисом. Це не приходить одразу, до цього йти треба з часом, тому що це потребує, щоб людина сама була зріла. Вона має пройти оці 33 роки хоча б, як Христос сказав. 33 роки, якщо ти не зрозумієш, хто ти, то ти вже все. Але до 33 років у вас ще багато спробуй. Основні ваші позитив, ефект від вашої майбутньої діяльності почнеться після 30 років. Це нормально. До цього ви себе готуєте до цього подвигу. Потім життя тільки буде блискавично від вас, для вас відкриватися. Я написав її після повернення з Америки. Це збірник байок, тут 13 байок. Вони всі були написані за один місяць до мого повернення в Україну, коли я багато літав по Америці по різних проєктах. І мені в голову почали лізти оці сюжети і так далі, і так далі. Я ніколи не писав книг, не віршів, а воно в вигляді байок виклалося в 13 таких історій, які фактично передають мої погляди на деякі речі, які відбуваються, ну, не тільки в Україні, а взагалі. Тому буде час, подивіться, щось вам буде цікаве, але через років 5-10, коли ви повернетесь, ви більше знайдете в цьому. Можливо, ніж з першої спроби. Не лякайтеся назви, це якісь там матюки. Там ні. Це всі байки починаються з слів. Пішли на. І там далі історія. Хто пішов, куди, з якою метою і що все робиш.
По закінченні бесіди почесному гостю було вручено знак випускника ліцею-інтернату «Кадетський корпус» імені Володимира Великого як символ шани і ознака дружби. Зустріч з Володимиром Гавриловим стала для ліцеїстів приводом замислитись над тим, як будувати свою долю, як ставитись до людей, як мріяти і досягати мети.